Робот-поліцейський пересувається конструкторським цехом і попереджає умовних перехожих, що здійснює патрулювання. На металевому обличчі привітна посмішка, у голові електронний вміст. Робот оснащений ручним модулем керування, камерою 360, LTE та Wi-Fi модулем, рідкокристалічним екраном, а також тепловізором і камерою телескопічною. Вся конструкція встановлена на пересувну гусеничну платформу, що здатна автоматично пересуватися і долати будь-які перешкоди. За допомогою дистанційного керування, котре можна здійснювати з будь-якої точки земної кулі, робокоп проходить завдану відстань, моніторить довкілля і через систему 3D передає відеосигнал операторові. У разі, якщо віртуальний поліцейський фіксує правопорушення, черговий має відреагувати на протиправні вчинки і передати робокопу сигнал про певні дії щодо зловмисника. Виходячи з рішення оператора, даний робот зможе використовувати балон зі слізоточивим газом, сіткоміт або електрошокер. Ідея розробити робота-поліцейського у запорізьких конструкторів виникла під час спалаху епідемії COVID-19. Мета – запобігти прямого контакту поліцейського з громадянами. І можна буде керувати ручним чином. Ось, наприклад, зараз для керування ви можете з легкістю використовувати ваш смартфон, просто підключаєтесь до робота, і на роботі ви вже будете бачити камеру, він оснащений камерою, телескопом та тепловізором. Це буде виводитись на екрані телефону. Також ви можете проводити керування ним. Це достатньо просто, користуватись може кожен. За словами директора компанії «Інфоком» Едуарда Троценка, у розробці моделі робокопа взяв участь весь колектив – від слюсаря до програміста. Поліцейські вже зацікавились електронним помічником і зараз розглядають можливість його використання у патрулюванні міських вулиць. А поки айтішники виготовляють для медиків пластикові захисні маски власної розробки. Маску розробляв я. Вона дуже добре захищає обличчя людини. Також нашою особливістю нашої маски є те, що вона може трансформуватися. Тобто вона з легкістю фіксується і обличчя, тобто провітрюється, якщо потрібно, ну поруч нікого немає, та потрібно подихати свіжим повітрям. Виготовляються на спеціальному лазерному обладнанні. Вона має шарнірний механізм, який дозволяє обертати її, та бортик, який дозволяє її фіксувати. Тому для її використання не потрібно якихось спеціальних навичок. Ось усі з цим дуже добре впораються. Конструктори виготовляють приблизно 100 штук масок на день і безкоштовно роздають їх медикам запорізьких лікарень. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.